Збережіть свій гаманець і здоров'я, закликає мерія Дніпра. У місті летучі бригади штрафують жителів за спалювання листя. Полює на багаття інспекція з благоустрою. Містяни жаліються на багаття в спеціальній групі Фейсбука. Вона має назву «Летучі бригади Дніпра». Найбільше нарікань на приватний сектор. Василь Федорович живе у Краснопіллі. Каже, повітря береже. Я ніколи не палю. Вивозю на мусор. Дивимося навкруги. Хтось вже спалив, а хтось купку листя тільки підготував. Запитуємо у пані Марії, що вона робить зі сміттям. І маємо трохи агресивну, але чітку відповідь. Буду, звісно, що ж робити, палити треба, тому що не вивозять. А біля цього будинку по вулиці Новошкільній теж прибралися. Нагребли аж дві кучі. Однак запитати у господарів, чи будуть розводити біля двору вогнище, ми так і не змогли. Ніхто не вийшов. Ситуацію прокоментував тільки песик. Хто турбується екологічним питанням, так це Артем. Чоловік переконаний, палити листя ні в якому разі не можна, бо це небезпечно для здоров'я людей. Каже, у його родині сміття сортують. Це, ну, для мене не є проблема. В мене є відведена діляночка, куди ми зносимо це листя сухе, воно там перегниває, просто ми там нічого не садимо. Відвести ділянки для сухого листя Артем агітує і сусідів. А якщо роз'яснювальна робота не допомагає, викликає поліцію, коли люди розводять багаття. Чоловік ділиться з нами практикою Америки та рекомендує міській владі робити так само. Дуже цікава ситуація. Їде машина з такою трубою, в кожного є купа листя. Це листя машина всмоктує, переробляє і потім десь, ну, показали, висипає. А поки що зі спалюванням листя у Дніпрі борються летучі бригади. За результатом рейду інспекції з благоустрою за 5 днів складено 5 адмінпротоколів та 4 попередження. Мером міста Дніпра Борисом Філатовим було прийнято рішення усилити контроль за зжиганням, в частності, листів. Спалювання листя – це правопорушення, за яке передбачено штраф. Вимоги прописані в 20 статті Закону України про охорону атмосферного повітря та 35-й – про відходи. Основна проблема при зжиганні листя в тому, що вони в основному тліють. І ця тління розрушає слизисту оболочку до 30 кілограм вредних вибросів при зжиганні 1 тонни. У Дніпрі летучі бригади будуть штрафувати жителів за спалювання листя, поки сезон сміттєвих вогнищ не закінчиться. Полюватимуть по декілька разів на тиждень по всій території міста. Ганна Гребенчук, Ігор Ягольник, про Дніпро сьогодні.